Відремонтували дорогу. У Слобожанському на вулиці Виробничій уклали 2 кілометри нового асфальту. Також облаштували тротуари і нанесли розмітку. Капітальний ремонт на цій вулиці місцеві бачать уперше. Говорять, 30 років поспіль дорогу лише латали. Загалом цьогоріч в області планують оновити більше сотні вулиць. Їжджу на дачу раз-два в неділю. От. Була дорога побита, а зараз дорогу вже зробили, постарались. Звісно, були проблеми. Були проблеми. Маршрутки не хотіли їздити. Доїжджали сюди, далі не їдуть. От. Люди, машини ламаються. Колеса. Дорога получила новое асфальтное покрытие европейского качества с 5-летней гарантией, с разметкой. Мы хотим, чтобы дороги в каждой объединенной территориальной громаде в области, независимо от ее размера, были идеального европейского качества.